Новий золотий вік кіно прогнозують у Великій Британії. Після послаблення коронавірусних обмежень там відновили роботу кінотеатри. Чи поспішають британці дивитися фільми на великих екранах та які найочікуваніші прем'єри посткарантинного сезону, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Це символічний момент. Кінотеатри відчиняють двері перед глядачами. Вони майже не працювали під час пандемії, хіба кілька місяців улітку. Але зараз усе інакше, адже нових локдаунів не передбачається, а коронавірус потроху відступає. Раніше я часто ходив у кіно, тому дуже радий, що знову маю таку можливість. Саме тому я тут, у перший день і на одному з перших сеансів. Уже не можу дочекатися. І таких, як Леон, чимало. Рівень бронювання квитків навіть трохи вищий, ніж до пандемії. І це дуже втішні новини для кінотеатрів. У 2020-му ми втратили 75% нашого заробітку. Це понад 2 мільярди євро. Минулий рік був надзвичайно складним для кінотеатрів. Але тепер ми очікуємо, що глядачі повернуться, щоб знову насолоджуватися фільмами на великому екрані. Прибирання з антисептиком після кожного сеансу, наявність масок та заповненість залів лише наполовину. Поки що ці правила залишаються в дії. Однак нарешті на великому екрані можна подивитися переможця цьогорічного Оскара «Землю кочівників» чи нову роботу Анджеліни Джолі «Ті, хто бажає моєї смерті». Ми презентуємо прем'єри фільмів, яких очікували 3 роки. І всі вони вийдуть на екрани протягом наступного року, півтора. Це тішить, що виробники вдавалися до інших моделей популяризації кіно. Зокрема, влаштовували онлайн-прем'єри, але зрештою залишилися вірними кінотеатрам. Я щиро вірю, що на нас чекає неймовірний період, і навіть наважуюся сказати, що це буде другий золотий вік кіно. Утім, найочікуваніші прем'єри припадуть на осінь. Кіновиробники не хочуть квапитися з багатомільярдними фільмами, щоб упевнитися, що їм не загрожує втрата заробітку. Це, зокрема, стосується нового шпигунського фільму про Джеймса Бонда «Не час помирати», а також блокбастера «Чорна вдова» від студії Marvel. Крім того, кіностудії не поспішають відмовлятися від онлайн-прем'єр. Приміром, і «Чорна вдова», і «Форсаж 9» вийдуть одночасно на великих екранах та в інтернеті. Дивитися новинки вдома чи в кінотеатрі – вибір залишиться за глядачами. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».